Доброго ранку, 8.30. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля», випуск новин середи, 29 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. Квест-змагання до 102-ї річниці «Бою під Крутами» відбудеться в Хмельницькому. Про це розповів директор комунальної установи «Молодіжний центр» Владислав Гребенюк. За його словами, учасники квесту змагатимуться в спортивному орієнтуванні. Захід заплановано на 12-ту годину у Хмельницькому парку Чекмана. У парку Чекмана о 12.00 відбудеться масштабні квест-змагання молодіжного характеру, які будуть поділятися на три частини. Перше – це орієнтування по місцевості, друге – це збирання-розбирання автомата Калашникова, а третє – це стрільба. Кожна бажаюча молода людина, старшокласник або студент може зібрати команду з трьох людей та зареєструватися. Реєстрація буде проходити коло літнього кінотеатру в парку Чекмана. На всіх бажаючих, всіх присутніх, на людей, які на молодь, яка прийде не тільки приймати участь, але й в якості глядачів, будуть мати можливість відвідати смачного куліша, козацьких страв. Це все є безкоштовно. Працівники Старокостянтинівської райлікарні сьогодні перекриватимуть дорогу на в'їзді в Старокостянтинів. Голова Старокостянтинівської районної профспілки працівників охорони здоров'я Юрій Сторожук розповів, мітингувальники вимагають скасування районною радою рішення призначити виконуючого обов'язки директора закладу Олену Фурсову. За словами Юрія Сторожука, на акцію зберуться близько сотні працівників райлікарні і про її проведення повідомили поліцію. Саме перекриття заплановано на 15-ту годину. Нагадаю, вчора працівники лікарні подали позов до суду, аби рішення про призначення виконуючого обов'язки визнали незаконним. З 1 лютого розпочинається навчальний процес у філії Хмельницької дитячої школи мистецтв у мікрорайоні Дубове. Функціонуватиме філія на базі навчально-виховного комплексу номер 2. Тут працюватимуть музичне, хореографічне, театральне та образотворче відділення. Заступниця директора з навчальної роботи школи мистецтв Олена Дудар розповідає, з 1 лютого у філії розпочинається навчальний процес у відділеннях образотворчого, театрального мистецтва і народної хореографії. Написано понад 150 заяв від батьків, і вже ці діти після прослуховування можуть приступати до освітнього процесу. Розпочався процес в січні, а повноцінний навчальний рік вже буде з 1 вересня. За словами Олени Дудар, відкриття філії школи мистецтв посеред навчального року зумовлено фінансовими чинниками. Фінансовими роками живуть економісти, скажімо, ті люди, які приймають певні рішення про відкриття тих чи інших навчальних закладів. Школа мистецтв, яка зараз на даний момент вже має 28-літню історію, так само почала свою роботу з 1 січня 1991 року. Відкритий молодіжний простір планують створити цього року в порожньому зараз народному домі в мікрорайоні Гречани. Ініціатори – працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів», розповідає автор ідеї Павло Громніцький. За його словами, проєкт він подав на розгляд культурно-освітньої програми «Будуємо Україну разом» і БУР його схвалив. У лютому розробники проєкту вирушать на тижневі навчання до Львова, де координатори БУРу вчитимуть, як реалізовувати проєкт та працювати з волонтерами. Нагадаю, учасники програми «Будуємо Україну разом» з волонтерами допомагають відбудовувати занедбані об'єкти, використовуючи свою техніку та мотивуючи і залучаючи до справи місцевих жителів. Тож створювати в Народному домі молодіжний простір можуть всі бажаючі. Павло Громіцький каже, реалізація проєктів БУРу розпочинається в травні і триває до вересня. З його слів, до координаторів програми надійшло 97 заявок з України. Після трьох етапів відбору у фінал потрапило 13 населених пунктів, серед яких і Хмельницький. Концерт «Titans of Music» відбудеться в органній залі Хмельницької обласної філармонії. Про це розповів диригент камерного оркестру Сергій Рабічук. За його словами, в концертній програмі звучатимуть твори німецького композитора 18 століття Георга Фрідріха Генделя. Концерт відбудеться 31 січня о 18.30. Буде звучати програма «Titan of Music», тобто «Титани від музики». В репертуарі оркестру будуть звучати увертюри до опер та ораторій Георга Фрідріха Генделя, органний концерт номер 1.
Наша програма присвячена 335-річчю від дня народження цього видатного композитора. Багато творів звучатиме в нашій філармонії вперше. Ефір «Суспільного мовника. Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрічаємося о 13:30.